Компанія Bronix. Сьогодні на встановленні фаркопу такий автомобіль, як Honda CR-V 2015 року. Хочу, щоб ви подивилися, як ми це робили. Дивимось. Як ви могли бачити, фаркоп став дуже просто, дуже легко, навіть без зняття бамперу. Була маленька підрізка бамперу для того, щоб встановити його компактно на автомобіль. Дзвоніть, пишіть і замовляйте. Дякую.